В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Енергетична альтернатива. Вже незабаром верби зможуть замінити газ, солому та торф. Як втілюється цей експеримент на Рівненщині, обласні чиновники вирішили побачити на власні очі. Вигідно те, що ми виробляємо саме. І тому ми запропонували в Рівненській області максимально зробити ринок і розвиток альтернативного виду палива. 16 тисяч гривень зібрали рівненські волонтери під час акції «Серце до серця». Гроші планують передати в обласну дитячу лікарню для придбання інсулінової помпи. Приємно пожертвувати, якщо є кошти і на добре діло. Вище хмар. У небо поблизу Костополя під час фестивалю здійнялося понад півсотні повітряних зміїв. Тут приїхали позмагатися, хто буде краще, хто буде вмітливіший, хто буде вправніший. Команда з Долбунівського району стала переможцем першого Кубка Миколи Шершуна з шахів. Відчуваю величезне задоволення від того, що до цієї справи долучилося дуже багато бажаючих. Вода в оселі Рівнян подаватиметься, як і раніше, цілодобово. Принаймні, у найближчі 3 місяці. Рівнеобленерго прийняло рішення не вимикати виробничий об'єкт Рівнеоблводоканалу. Підприємства домовилися про реструктуризацію боргу протягом цього періоду. При цьому у водоканалі наголосили, що все залежить від платіжної дисципліни споживачів. Останнім, у разі виникнення боргу, теж радять вдатися до реструктуризації, інакше обіцяють звернутися до колекторських фірм. Як ми повідомляли раніше, саме сьогодні енергетики мали намір обмежити електропостачання водоканалу. Усе через борг, який становить майже 800 тисяч гривень. Замінити вугілля та газ, а водночас заповнити непридатні для сільського господарства землі вже незабаром на Рівненщині зможуть верби. Ці дерева за тепловіддачею не поступаються іншим популярним видам палива. При цьому ростуть вони дуже швидко – кілька метрів за рік. Нині у селі Шубків створено експериментальний розсадник на площі 4 гектари. Втім, керівники області переконані, вже наступного року площа під вербами на Рівненщині досягне сотні гектарів. Вербово-енергетичні перспективи нашого краю вивчала Алла Сещук. Енергетична верба – рослина невибаглива. Вона цілком пристосована до кислих, неприйнятних для сільгоспробіт ґрунтів. Спеціалісти кажуть, енергетична верба розмножується живцями, швидко вкорінюється, дає велику масу і може сягнути 3-4 метрів. Особливих секретів догляду за нею немає. Аграрії розповідають, заправили ґрунт міндобривами, розпушили землю, знищили бур'яни, а восени буде видно, як прижилася культура. Один гектар розсадника може забезпечити 10-15 гектарів промислової посадки верби. Верба за своєю енергетичною цінністю близька до вугілля. Належить до відновлювальних джерел енергії та до екологічно чистих видів палива. Якщо ми говоримо сьогодні, що це альтернатива газу, то я би сказав би наоборот, що в майбутньому газ – альтернатива цій вербі. 135 тисяч в цьому році обласна рада підтвердила знову ж цю суму і виділена, були закуплені саджанці, і ми працюємо згідно програми. Це вирішить не лише економічні проблеми краю, а й низку соціальних, кажуть обласні чиновники. Ми використаємо ці непридатні землі, де низький рівень ґрунтових вод. Друге, ми сьогодні на Рівненщині розвиваємо альтернативні види палива. І третє, це дасть можливість нашим громадянам, ці землі, які не використовуються, вони здадуть в оренду. Найбільше таких земель є на Поліссі, кажуть аграрії. Якщо справа піде, паливо з верби з часом можна буде використовувати і в приватному секторі. Алла Сещук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». У день пам'яті жертв політичних репресій в обласному центрі представники влади та громадськості, народні депутати і самі репресовані поклали вінки та квіти до пам'ятника загиблим за Україну. Безпосередні свідки великого терору наприкінці 30-х років минулого століття розповіли про страхіття, які їм довелося пережити. Науковці говорять про те, що Рівненщина є однією з найбільш постраждалих від сталінських репресій областей. Скільки жителів краю було репресовано, досі достеменно невідомо. Але цифра ця, на думку дослідників, є не меншою від 100 тисяч. Коротка історія того часу. Далі. Була одна українська школа тут, перша, номер 1. І в цій школі
в 48-му році 54 чоловіка і посадили, і вивезли, і на допроси водили. А потім після того в основному школа опустіла і набрали нових приїжджих з Дальнього Востоку. Розробку проєкту культурно-археологічного центру у селі Пересопниця завершено. Про це сьогодні під час прес-конференції розповів заступник голови обласної адміністрації Олексій Губанов. Загалом на будівництво буде витрачено майже 13 мільйонів гривень, половину з яких чиновники планують отримати від меценатів. За формою центр нагадуватиме розкриту книгу і одночасно матиме образ тризуба. Приміщення буде двоповерховим, фасад прикрасять скульптурною композицією з бронзи, що зображатиме двох ченців, які пишуть першу книгу. Вже нині до Пересопниці будуть дорогу, а також проводять газ. Чиновники прогнозують, що зведення культурно-археологічного центру дасть друге дихання селу та суттєво збільшить його туристичну привабливість. Будівництво буде повністю завершене до 29 серпня. Саме тоді відзначатимуть 450-ту річницю Пересопницького Євангелія. То, щоб після відзначення 450-річчя Пересопниця могла жити, розвиватися і стати повноцінним центром, культурологічним, історичним центром. І на теренах Рівненщини, на теренах Великої Волині додався ще один об'єкт цікавий, як атракція для туристів, для науковців, для студентів. От в коротко, в двох словах, те, з чим ми маємо справу, терміни дуже стислі, фінансування обмежено, завдання надто амбітні, ну все як завжди. Але я переконаний, що ми впораємось. Об'єкт має висоту 30 метрів, загальна висота. І я вже сказав, що складається з двох рівнів. Передбачена вечірня підсвітка, тобто цей об'єкт буде панорамною таким стержнем, який буде тримати це село навколо себе, і відповідно буде трьохрівнева підсвітка, тобто підсвітка першого рівня, другого рівня і самого барабана. Купол буде покритий нітритом титаном під золото, тобто воно буде мати яскравий акцент. В Острозі попрощалися з журналістом, письменником, народним депутатом України першого скликання Валерієм Баталовим. Він помер напередодні на 65-му році життя у Нетішині на Хмельниччині, де мешкав останнім часом. Смерть настала внаслідок чергового інсульту. Валерій Гаязович починав працювати стрілочником на залізничній станції Славута. Згодом здобув журналістський фах. Тривалий час був редактором Острозької районної газети. На початку 90-х його було обрано до першого скликання Верховної Ради. Валерій Баталов став першим і допоки єдиним на Рівненщині журналістом, якого люди обирали міським головою. Він очолював Острог з 1998 по 2002 рік. $16 000 вдалося зібрати у Рівному місцевим волонтерам у рамках всеукраїнської акції «Серце до серця». Ці гроші підуть на придбання інсулінових помп для обласної дитячої лікарні. Такий благодійний захід в обласному центрі проходить вже четвертий рік поспіль. Більше про цю акцію знає Роман Свирида. У благодійній акції задіяно понад 100 волонтерів, і упродовж двох останніх тижнів вони зібрали уже більше 10 000 гривень. Спочатку учасники акції ходили по навчальних та торгівельних закладах. В останній же день вони вийшли на вулиці Рівного. Цього року гроші збирали для дітей, хворих на цукровий діабет. Усі зібрані кошти планують витратити на медичне обладнання для обласної дитячої лікарні. Зібрані кошти не напряму перераховуються лікарням, а лікарням дається інструмент для лікування. В цьому році це буде помпи, інсулінові помпи, які коштують великі гроші, але вони дійсно є діти, які дуже потребують цього. Акція «Серце до серця» в Україні проходить вже вшосте, у Рівному – вчетверте. Кожен, хто до неї долучився, отримав від волонтерів символічне серце. Чула про цю акцію по радіо і, чесно кажучи, я хотіла, щоб мені попали, щоб я так йшла і мені попались ці люди, що збирають кошти. Приємно пожертвувати, якщо є кошти і на добре діло. От. Гроші, наскільки я знаю, на цукровий діабет просили, щоб пожертвували. У підсумку, під час цьогорічної акції у Рівному вдалося зібрати близько 16 000 гривень. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені Степана Дем'янчука стартувала журналістська весна. Під час цього фестивалю майбутні журналісти вже традиційно матимуть змогу зустрітися з найкращими представниками цієї професії та спробувати себе у телевізійних та радіокастингах. А ще студенти зможуть непогано розважитися, адже завершується журналістська весна концертом. Більше про фестиваль знає Тетяна Бобрікова. Журналістська весна в Міжнародний економіко-гуманітарний університет приходить вже вп'яте. Щоправда, раніше цей фестиваль мав назву «Бузькові фестини». Однак віднині студенти вирішили її приземлити до майбутньої професії. Упродовж тижня студенти факультету масових комунікацій та інформаційних технологій матимуть змогу не лише відчути себе справжніми журналістами, а й повчитися у тих, хто найкраще володіє словом, пером чи мікрофоном. В рамках журналістської весни ми запропонували багатющий перелік заходів, які відбуватимуться на нас на факультеті. Це і прес-конференція з головою обласної адміністрації, водночас із головним архітектором Пересопниці. Це і телекастинги, і радіокастинги, це і конкурс фото робіт. Студентка другого курсу Юлія Гембер цьогоріч, як і минулого, взяти участь у кастингу не наважилася. Каже, ще багато чому треба навчитися. Своє майбутнє дівчина хоче пов'язати з радіо, відтак з журналістської весни планує почерпнути нові практичні знання. Звичайно, ще дуже багато майстер-класів, прес-конференцій з метрами журналістики, не тільки Рівненщини, а й усієї України. Познайомитися та поспілкуватися відразу з 5 заслуженими журналістами України практиками Юлія та її однокурсники змогли вже у день відкриття фестивалю. Студенти ставили запитання, а люди, які у професії вже знають толк, давали їм поради на майбутнє. Такі зустрічі проходитимуть впродовж усього тижня журналістської весни. Тетяна Бобрікова, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Півсотні яскравих та незвичних за конструкцією повітряних змій здійнялись у небо поблизу Костополя. На 7-му обласному фестивалі діти з 13 районів області мали нагоду продемонструвати свої роботи. Розповідають, на створення одного змія витратили кілька місяців. Злети і падіння літаючих плазунів бачила Людмила Усік. Зробити повітряного змія – це ціла наука. Потрібно, щоб конструкція не лише злетіла, а й правильно протрималась у повітрі. Дитяча забавка, запускати в небо повітряного змія – насправді нелегка та виснажлива праця, зізнаються учасники фестивалю. Ось це, наприклад, незвичайний куплений змій, а змайстрований власноруч. Він не лише готовий злетіти, а й витримати під час польоту усі необхідні вимоги. Ну, кут стояння змія максимальний може бути 90 градусів. Тобто перпендикулярно до землі може бути розміщений сам змій. Дуже багато чинників, які впливають на підстояння – це і сама конструкція змія, і якість, майстерність виготовлення. Кольорові, об'ємні та зовсім крихітні. Матеріали для виготовлення годяться різні, в залежності від фінансових можливостей конструктора. За свого повітряного змія Петро Ганін переживає, як за друга. Каже, місяць працював над його виготовленням з математичною точністю, прорахувавши усі елементи будови. Це один з найскладніших, тому що використовується тут кілька видів з'єднань. Він сам дуже складний за своєю будовою. Я починав з простого, плоского змія. Мені подобається все, що літає. Серед любителів повітряних зміїв є цілі династії. Володимир Шмигельський захоплення перейняв від батька. Нині до нього у гурток приходять вчитись місцеві школярі. Торік на аналогічних змаганнях вони стали переможцями. Розраховує на успіх Володимир Шмигельський і цього разу. Потрібно весь час тримати рівень, не потрібно на місці стояти, і потрібно весь час щось додати, щось в дизайні зміїв, щось в конструкціях доробляти потрібно. Потрібно працювати так само над запусками зміїв. 7-й відкритий фестиваль повітряних зміїв зібрав півсотні учасників з 13 районів області. Оцінювало журі конструкції у 6 різних класах. Бали отримували як команди, так і автори зміїв. Останні кажуть, під час конструювання у них жодних сантиментів, але у мить польоту усі вони перетворюються на романтиків. Раз зламався він, але ми його зробили по-новому. Відчуваю, що і то частинка душі піднімається вверх. За оцінками журі, як і торік, перше місце здобула команда Дубенського районного будинку учнівської молоді. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» зробив ще один крок до п'ятого місця у вищій лізі. У Севастополі підопічні Юрія Баховського перемогли команду ПФС. Основний час зустрічі завершився внічию 4-4, причому зрівняли рахунок севастопольці за секунду до завершення гри. Втім, у серії після матчевих пенальті «Фортуна» вже не була такою поблажливою до господарів. М'яч після одного з їхніх ударів влучив у штангу. Рівняни ж були у всіх спробах влучними. Отож, для здобуття п'ятого місця нашій команді потрібно у суботу ще раз переграти команду Севастополя. Щоправда, цього разу на своєму майданчику. Переможцем Кубку віце-президента Федерації шахів України Миколи Ширшуна стала команда з Долбунівського району. У фінальному матчі турніру з долбунівчани у двох турах впевнено перемогли фаворита змагань збірну Костопільського району 4-1 та 3-2. Детальніше про це у сюжеті Романа Свириди. Змагання з шахів на Кубок віце-президента Української Федерації Миколи Ширшуна тривали в області понад два місяці. Участь у баталіях брали і дорослі, і діти. На фінал юнацьких змагань до Рівного з'їхалося більше сотні шахістів, які сперечалися за індивідуальні нагороди у трьох вікових категоріях. В результаті шахові корони переможців отримали Назар Настін з Костопільського та Юрій Ковенько із Зарічненського районів, а також рівнянка Каріна Туленіна. Спочатку відбулися змагання зональні в районах. Серед дітей були відібрані кращі діти серед районів, щоб виявити найкращих дітей. Там проводилися турніри. І по кращих 9 дітей з кожного району відібралися сюди на фінальні змагання. Ініціатор змагань, віце-президент Федерації шахів України, народний депутат Микола Шершун, турніром залишився задоволений. Каже, оголошуючи в області своєрідну шахову мобілізацію, навіть не сподівався, що справа викличе такий великий інтерес, особливо серед дітей та молоді. Відчуваю величезне задоволення від того, що до цієї справи долучилося дуже багато бажаючих. Починаючи від різного віку, навіть від трьох років, що сьогодні я перше почув і дуже був здивований, що в нас є такі генії цієї гри, які з часом зможуть прославити і місто наше Рівно, і Рівненську область, і нашу Україну. На відміну від дитячих, дорослі змагання проходили у командному заліку. З-поміж 16 колективів до фіналу пробилися збірні Костопільського та Здолбунівського районів. У підсумку з рахунком 7-3 перемогу здобули здолбунівчани. Ми вже звикли до цього вигравати. Здолбунів у всіх змаганнях своє показував, свою майстерність. Так що я б не сказав, що я сильно радуюсь. Ми боялися Рівно, якщо чесно. Якби ці змагання були ще в комплексі, тобто дитячі турніри, результати поєднувалися з дорослими турнірами, тоді було б видно, який взагалі рівень розвитку в певному районі шахової традиції. Наступним кроком у популяризації шахів має стати матчева зустріч між збірними Рівненщини та Донеччини. Організувати її Микола Ширшун обіцяє до середини літа. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Найсильніші спортсмени-рибалки з п'яти областей зібрались на Хрінницькому водосховищі, аби взяти участь у відкритому чемпіонаті Рівненщини з лову хижої риби. Аби привабити хрінницьких щук і окунів, спінінгісти використали найсучасніші риболовні снасті. Проте вирішальним фактором при визначенні переможця стали не спорядження, а майстерність самих риболовів. Подробиці змагань у сюжеті Руслана Саволяка. Чемпіонат Рівненщини на Хрінницькому водосховищі проводять вперше. Воно розташоване на кордоні трьох областей, а тому спортсмени з сусідніх регіонів охоче відгукнулися на запрошення Рівненської обласної федерації риболовного спорту. Окрім цього, їх спокусила можливість половити хрінницького хижака. Більшість спортсменів, а практично всі на даний момент вже дуже підковані, мають великий арсенал приманок, можна так сказати, за останнім словом техніки. Проте за два дні змагань особливими уловами спортсмени не відзначились. Переможець вполював 38 рибин загальною вагою майже 3 кілограми. Ловилася риба переважно дрібна, вагою до 30-40 грам. Попадалися бонусні окуні, щучка попадалася. Попалася щучка майже 1,5 кілограма, це рахується дуже хороша. Риба якби для змагань. Більше ж відіграло майстерність і вміння ловити на маленькі твістера. І ці команди, які пристосувалися до такої ловлі, набрали найбільшу кількість
не меншу кількість балів, і що їм допомогло. У командному заліку перемогу здобула рівненська команда «Денір», у складі якої виступали неодноразові переможці та призери обласних змагань. А у особистому заліку перше місце посів рівнянин Михайло Безбородов, який впевнено і стабільно виступав протягом трьох турів обласної першості. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Наразі це все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі РТБ. В студії для вас працював Юрій Савчин. Вдалого продовження вам робочого тижня та нехай вам щастить. До побачення.